Я надеюсь, что мне паховое кольцо стоит за растяжение сегодня. Зараз мы поедем на жиром, это нам все. Там зараз наши лица задержат. Ну, хоть что-то, хай скажут, что треба.
Ну, звідти найкраще видобув вже зійшов так. Я просто думаю, що якщо якби був розрив або надрив, то я б зараз вряд ли не стояв. Я думаю, що це просто був хруст, але хруст буває і про розтягнення, якщо я зробив. Тому я... Якби суха гілочка під пальцем ламається. Да, да. То я чуть подорваю і вбиваюся зв'язка. На всю життя це запам'ятав. Я маю надію, що немає там розриву. Ну, я з льодом постою. Мені стояти легше, ніж сидіти. Все, що знали, воно це написали. Ну, ми це було. Були тисячі Наверное, да. Спасибо.